На вулиці біля храму моляться парафіяни храму Різдва Пресвятої Богородиці і парафіяни з інших регіонів України. На екрані біля храму йде трансляція. А всередині правлять хіротонію, вводять у сан священики з України, Латинської Америки, Західної Європи і Північної Америки. Очолює хіротонію отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав. Єпископом Кам'янець-Подільської єпархії став отець Іван Кулик. Ним є дуже особлива особа, священник, який 14 років провів на душпастерській праці в Італії серед наших іммігрантів, а 10 років був парохом найстаршої нашої парафії у вічному місті Римі. Властиво, він до нас приходить від тої єпархії, де єпископом є сам Папа Римський. Він має унікальний досвід і академічний, і навчальний. Він закінчив вищу освіту в Люблінському католицькому університеті, здобув кандидатську дисертацію з патристики, тобто науки вчення святих отців церкви в Папському інституті Августиніаном у Римі. Парафіянин Михайло Стопчук каже, що освячення владики Кам'янець-Подільської єпархії для них свято. Надіємося, що під його керівництвом церква наша буде збільшуватися, прихід парафіян буде збільшуватися і буде ще більше щиріша молитва за мир в сім'ях, в родинах, в всій нашій Україні. Тут встановлюється тепер новий єпископ, так то я очікую від нього такого доброго пастиря, що буде добрий пастир для людей, як стадо і вівець, як приходить. Новий пастир, так само і новий єпископ то буде тепер. З тим глибоким знанням, широким баченням українського світу, не лише в Україні, а в цілому світі, з таким широким досвідом служіння нашим емігрантам в Італії, зокрема соціального служіння, він приходить до Хмельницького. Я думаю, що справді ви отримуєте великий скарб, прошу його прийняти, прошу його доцінити, сподіваємося, що разом і наша церква, і місцева громада можемо багато добра зробити для нашого народу і для нашої України. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.